Ну і сутички сьогодні були під Конституційним судом. Там зібралися одразу дві акції. Близько півсотні представників блоку Петра Порошенка та Свободи вимагали не скасовувати люстрацію. Згодом прийшли представники Нацкорпусу, виникла штовханина. До будівлі суду підтягнули поліцію та Нацгвардію. Сьогодні Конституційний суд розглядає законність деяких положень закону про очищення влади або люстрацію, який ухвалили 16 жовтня 2014-го. Деякі з його пунктів забороняють високопоставленим чиновникам, які працювали за часів президента-втікача Віктора Януковича, обіймати посади у державних органах протягом 5 або 10 років. У тому ж 2014-му до Конституційного суду України надійшли 2 подання від Верховного суду і 1 від народних депутатів щодо конституційності окремих його положень. Сьогодні відбувається декілька паралельних акцій. Більшість з них відбувається на підтримку закону про люстрацію, який хоче відмінити Конституційний суд. Одна з акцій є фактично контракцією, метою якої є перетворити на фарс. Всі ж знають, що депутати 90% не дуже чесні люди. А люстрація показує, откуда в них статки, дома, бізнеси всякі переписані. А якщо це затмінять цю люстрацію, то все, Янукович номер 2 буде, розумієте? Це просто білий шум, насправді, тому що люстрацію ніхто скасовувати не буде, тому що це курс, який обрав український народ, навіть не парламент, а український народ.